брати, які не знали до війни, що таке храм, що таке молитва, що таке священник, як звернутися, як взяти благословення, як посповідатися. Це є на сьогоднішній час в нашій армії. І бажано, щоб капелан був взагалі в житті постійно в кожній частині. Хоча це хочуть приймати в Міністерстві оборони, але це довгі роздуми. Тому що замполіт, він як замполіт. Є, прийшов, нема, священник є постійно, який може бути і психологом одночасно, який може відслужити службу і посповідати, і витягнути помаленько той гріх і ту проблему вирішити. Бо коли запитують, у мене очі, руки отак в крові, а я такий молодий, а мені це проститься, що би ви відповіли, так, коли би завдали таке запитання? Я сказав, що так, що Господь не простить цей гріх, навіть це вбивство, що вони кажуть, там все рівно в Біблії написано, що вбивати це гріх, і все рівно переконуватись приходило, що не вони прийшли на чужу територію, а на українську територію прийшла московська російська армія, дійсно, яка кваліфікаційна і напала на схід України, і вони захищають і своїх батьків, і своїх дітей, і своїх дітей, і взагалі громадян України, і свою землю. Ну, і ось так, таким чином, прийшлося переконувати. Багато є, які знають дуже добре Святе Письмо, дуже знають добре і Біблію, і деколи задають такі провокаційні запитання, а ну, знає це священник чи ні. І якщо ви не знаєте, то вони нічого вам і не скажуть, що ви не знаєте, але можуть так лише легенько посміятися про себе. Але потім просять пробачення, якщо, ну, що там якесь провокаційне питання. Ну, це особливо ті, які, скажімо, були в місцях заключення, в тюрмах сиділи, які відсиділи. Вони там повиучували. І знають там певну кількість моментів і можуть тебе типу, підловлювати, чи ти це знаєш. Ну, таке все. Але врешті більшість людей є гарні, які хочуть сповідатися, які потребують молитви, які потребують літургії, які потребують слова і розради, і поради.